І я хотіла висказати свою позицію стосовно цієї стіни. Спочатку, чим побудувати цю стіну, потрібно було Кабміну приїхати і подивитися на Луганщину, як вони там збираються будувати стіну. У мене 746 кілометрів кордон з Російською Федерацією. І я вважаю... Ще раз уточніть, як... 746 кілометрів кордон з Російською Федерацією. Тобто Луганщина, це потрібно будувати який кордон. І справа в тому, що ця стіна не зупинить агресорів. Ми повинні зараз, правда, казати про озброєння нашої армії. Ми повинні казати про те, що здають територію України, що частина Луганської області вже здана. І крім цієї стіни, вони збираються ще будувати стіну між однією частиною Луганської області і іншою частиною області. У мене студенти не мають змоги приїхати на ту територію Луганської області і вчитися в інститутах, тому що всі студенти, які стояли на майданах, а їх було більше тисячі, вони в розстрільних списках. І тому ми повинні про це казати, а не будувати стіни. Якщо б є град, то він б'є за 20 кілометрів. Якщо б'є смерч, то він б'є за 70 кілометрів. І можна спокійно розстрілювати територію України і не будувати цю стіну. На стіну виділяється 66 мільйонів євро. Зараз буде іще, начебто 6 іще недостатньо, іще будемо виділяти. Як можна будувати ту стіну, яка територія окупована терористами, як там відкритий повністю кордон? В Краснодарському районі що робить Російська Федерація? Вони кидають понтони і танки проходять по понтонному мосту на території України. Потім міст піднімається і спокійно собі, начебто все, кордон під контролем. Тобто, це, знаєте, це отмивка грошей, і я вважаю, це дуже великі гроші, які підуть на цю стіну. І чому не почали це робити ще в квітні місяці? Чому не почали це робити в травні місяці, а зараз за два тижні до виборів почали будувати цю стіну? Це просто недопустимо. Іра згадала про ще одну стіну, яка йде посередині Луганської області. Це вона має на увазі буферну зону, яку домовилися Росія, ОБСЄ і Україна провести буферну зону. От я категорично проти цього, бо я вважаю, що буферна зона має проходити на кордоні між Україною і Росією. А коли в нас буферна зона діли Донбас навпіл, то це реалізація плану Путіна. Я питаю, хто дав право залишати по той бік буферної зони мільйони українських громадян без захисту і не звільняючи їх, відмовляючись від звільнення? І коли мені сьогодні я читаю повідомлення, що на цій буферній зоні стоятимуть прикордонники, стоятимуть митники, скажіть мені, будь ласка, хіба це не визнання кордонів так званої Новоросії? Я попаду, бо мене територія там, на цій території. Ірина, ну вам туди і нельзя пока, подождите. Ви второе місце в розстрільному списку. Мені уточнення, а хто перше місце в цьому списку? Григорій Пригеба, громадський це діяч. Це мій помічник Гриша Пригеба. Він перший і... А взагалі студенти, взагалі всі студенти, дуже багато студентів саме в цих списках. І тому саме молодь постраждає. І вони не зможуть попасти додому. Я 5 місяців вдома не була. Григорій Пригеба. І багато тисяч таких людей, яких також не буває вдома. Григорій Пригеба, про якого задала Іра, який номер один в розстрільному списку терористів з ЛНР, це багатолітній, з 2011 року мій помічник. Зараз він балотується в депутати Верховної Ради. Це вже рекламний ролик, не можна. Так, понятно. Ирина Константиновна, вы уточните, пожалуйста, а сейчас вот какая ситуация вдоль границы Луганской области с Российской Федерацией? Ситуация дуже важка. Сьогодні знову прийшла на територію Луганської області техніка з Росії. Сьогодні прийшла жива сила на територію Луганської області з Росії. То перемир'я такого немає. І ви знаєте, що вчора вночі горіла Щастинська ТЕЦ. Ту Щастинську ТЕЦ ми вже охороняємо протягом 3 місяців, тому що це стратегічно важливий об'єкт. І тому терористи хочуть її захопити. Так, слушайте, а може бути, була б стіна, і вони не просочились би якраз? Може бути, все-таки є якийсь від неї прок? Вони б'ють градами, а гради б'ють за 20 кілометрів. І вони, ці гради будуть перелітати через цю стіну. Тобто це списання грошей. І я хочу сказати, зараз ми говоримо про Донецьку і Луганську область, а я б ще хотіла сказати Харківську область. Зараз також неспокійно. І зараз з'являються шеврони ХНР. Тобто росіяни
не заспокоєні, і вони намагаються розшатати ситуацію і в Харківській області. Тобто Харків слідуючий. Харків слідуючий. Може бути. Ви знаєте, коли був Крим, я ніколи не думала, що це буде стосуватися Луганщини. Тоді все було начебто спокійно. І тоді ці люди, які зараз балотуються в Верховну Раду, і Голенко, і Кравченко, вони проводили мітинги. Вони говорили про те, що приходьте Росія на територію України. Зараз вони балотуються. І тому я не розумію, як Ірина, можна їм дозволити. Ви говорите, що Росія накаплює свої там війська, да? А Україна використовує вот это время для так от зараз 30 одиниць військової усилення. Техніки колона зайшла і 40 автобусів з сепаратистами. І як в новинах коментує зараз наші військові, те, що ми просто слідкуємо за їх пересуванням. Тобто ми віримо, що вони принесли у Ірина, я так розумію, їхня інформація не потрібна. Армія не стріляє, їх Росія не стріляє, ну хоча б вона. Тобто ми можемо не визнавати їх знищення, логічно. Вибачте, що в мене вопроси блондинки. Майже ні. У нас перемир'я. Ми задекларували, що у нас мир, але Росія готується до агресії. Місто Попасне обстрілюється, Горське Золотоє обстрілюється, місто Щастя обстрілюється. І як пояснити, що у нас перемир'я? Вчора в Тернопіль привезли одного хлопця з Попасного і охоронили сьогодні. Як його батькам сказати, що перемир'я? Чи тим шести сьогоднішнім людям, які поранені, потрапили до лікарні? Як сказати? Якщо ми хоронимо людей, якщо у нас дають села і населені пункти, і хто знає, як лінія ця буде проходити по Донецькій і Луганській області? Я про це казала вже давно, коли підписували Мінські угоди. І хіба можна підписувати Мінські угоди з терористами? Потрібно, щоб вони їх успішно порушують постійно. Чому не можемо їх порушити? Ми не знаємо, що це за територія. Випадково знищивши себе. Ось це, дорогі, сьогодні так званий прем'єр ДНР, терорист Захарченко, оголосив, що підписали розмежувальну лінію, внаслідок якої наші військові здали кілька населених пунктів, у тому числі село Пєскі. То я хочу нагадати, що за село Пєскі, за визволення села Пєскі, 9 наших бійців було убито. Кілька десятків поранених. Сьогодні їх здають. Совбеза сегодняшнего, что это не соответствует действительности. Вы в данном случае подыгрываете тому же самому Захарченко. Побачимо, побачимо. Ну что побачимо? Побачимо. Вы сейчас рассказали, заяви, вы сейчас рассказали об убитых бойцах. Только на факте взяли все эмоции. Очень хорошо. Но я кажу, что заявы у нас влада багато чего рассказывает. Вы руководство. У нас влада рассказывает, что у нас на Донбассе мэр, а щодня гинут люди. Что? Ну и вы 5 месяцев там не были, я правильно понимаю. Я 5 месяцев очолывала область, и я была завжди на блокпостах, и я была на кордоне. Це Станично-Луганським районом, де 200 метрів іде кордон з Росією, і де були порушені... Так, я там була, да, я так це вопрос, знаю. Так, вопрос ко мені. Какой? Ви розповідаєте про те, що хто є що здав. Я бачила, як я здавали міста, розумієте? Я говорю о том, що Олег, Валерійович руководствується заявленнями Захарченка, терориста, але при цьому не замічає заявлення собственного совбеза. Не говоріть, будь ласка. І ви не в розстрільних списках.